Тетяна, доброго дня. 20 секунд вашої уваги. Скажіть, будь ласка, коли ви вже перестанете бити людей? Розумієте, я ще отримую задоволення від того, що ви били. По-перше, їх не було. Але задоволення отримуєте? Ні, я вас питаю. А я не знаю. Розумієте, якщо я і потрапляю в якісь такі ситуації, тільки тому, що боюся за інтереси держави України. І якщо ці інтереси вимагають комусь дати в морду, я дам і в морду. Серйозно? Серйозно? А як ви думаєте, ну це характеризує добре вас чи як погано? Це характеризує мене як людину дії. А, людину дії? Бити людей? Чому тут? Ну, слухайте, ви не ставите так питання. Я борюся за інтереси держави України. Якщо треба, я стріляю з автомата за Україну. Якщо треба, я стріляю з зенітки за Україну. Якщо треба, я дам і врожу. Зрозуміло, дякую. За інтереси держави України. Якщо ці інтереси вимагають комусь дати в морду, я дам і в морду. Серйозно? Це не зуб, серйозно? А як ви думаєте, ну, коли ви вже перестанете бити людей? Розумієте, я ще отримую задоволення від того, що ви били. По-перше, їх не було. Тетяна, доброго дня. Добре. 20 секунд вашої уваги. Скажіть, будь ласка, але задоволення отримуєте? Ні, я вас питаю. А я не знаю. Розумієте, якщо я і потрапляю в якісь такі ситуації, тільки тому, що боюся... Це характеризує добре вас чи як погано? Це характеризує мене як людину дії. А, людину дії? Бити людей?